Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі ворог обстріляв КПВВ «Золоте» та зруйнував захисні споруди пункту пропуску. Атакував з мінометів забороненого калібру. Загалом напередодні найманці 9 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Бачимо їхні позиції плюс-мінус. Бачимо, звідки стріляють. Один із передових армійських опорників на Луганщині. Через густий туман зростає небезпека підходу ворожих груп до укріплень. Особливо вночі. Але бійці спокійні. Запевняють, усе під контролем. Є освітительні сигналки, ми їх називаємо. Освітительні міни, можна сказати так. Сигналки по периметру в нас теж є розставлені. До нас не доберуться, отак можна сказати. Якщо доберуться, то хлопці готові дати активну відсіч. Зброю військовики завжди тримають напоготові. Кулеметникові Івану 23 – це його перший контракт. Але на передовій він не новачок. Каже, як уперше потрапив на нульові позиції, особливо нервувався саме в таку погоду. Да, звикається. Як я перший раз приїхав, на того року, все. Страшно трохи було. Непривично, не знаєш, куди заїхав. А тепер, з часом запривикається до того шуму, того всього. Легше вже тут, ніж на гражданців. А поки одні тримають оборону на передовій, інші усього за кілька кілометрів від лінії зіткнення відпрацьовують бойові навички. Це інженери-сапери, і без них не проводять жодної військової операції. Напередодні свого професійного свята вони влаштували змагання. Звісно, навчання відрізняється від реальної роботи із мінами, але набутий досвід у війську знадобиться. Просто, щоб все файно вийшло, треба більш триматися, навчатися. І так буде все нормально виходити. Цим хлопцям доводиться мати справу зі справжнім смертоносним залізом. Не так давно противником були застосовані протипіхотні міни ПОМС. ПОМС-2. За один, будемо говорити, час, біля 20 таких мін були закинуті на наші позиції. Тому прийшлося із цих 20 мін практично 4, які ми знешкодили, самі сапери знешкодили, решта вони самознищилися. Ці міни заборонені низкою міжнародних конвенцій. Та це не заважає ворогу періодично закидувати їх на армійські позиції. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Майже 27400 випадків коронавірусу в Україні за минулу добу. Одужало вдвічі менше. Хвороба забрала життя 700 українців. У червоній зоні карантину 15 регіонів і столиця. Щодо темпів імунізації, то повністю щеплені понад 7,5 мільйонів українців. І найактивніше в цьому кияни. З них вже вакцинувалася половина. На Полтавщині, Дніпропетровщині та Київщині щеплених 40%. Найменше імунізованих на Луганщині, Донеччині і Закарпатті. У Чернівцях затримали студента-іноземця, який підробляв ПЛР-тести. Брав 500 гривень за один фальшивий документ. Виготовляв їх просто на своєму ноутбуці, вносив у документи дані покупців. За свій злочин ділок може провести до 2 років у в'язниці. За місцем проживання іноземця було вилучено 3 комп'ютера, планшет, флеш-накопичувач, а також чернові записи, що підтверджують його злочинну діяльність. Правоохоронці встановлюють його можливих спільників, а також осіб, які використовували підроблені документи. У Дніпрі на подвір'ї багатоповерхівки люди знайшли снаряд для реактивної системи «Град». Лежав боєприпас поруч із теплотрасою. Як він опинився біля магістральної труби, досі невідомо. Вибухотехніки вивезли снаряд на полігон і знешкодили. Селфі у піжамі заради здоров'я малечі та комфорту батьків. Уже втретє в Україні відбувається доброчинна акція «День піжам». Усі зібрані кошти спрямують на утримання сімейних кімнат у лікарнях. Тетяна Радченко продовжить. Просторе світле приміщення, окремі кімнати для стіджування молока, зона кухні, спальня зі зручними розкладними кріслами. Це сімейна кімната у столичному Охмадиті. В ідеалі такі приміщення мають бути в усіх державних лікарнях. Тут батьки маленьких пацієнтів можуть відпочити в комфортних умовах.
Уже 2,5 місяці синочок львів'янина Романа лікується в Києві. Та батько завжди поруч. Уже не раз залишався тут ночувати. Тут хороше прожиття. Можна прийти в будь-який момент, попити кави, чаю. Чи навіть що собі розігріти, поїсти. Ну, досить комфортно. Таких сімейних кімнат в Україні лише 5. В київському Охмадиті, де ми зараз знаходимось, і в обласних лікарнях в Сумах, Львові, Вінниці та Харкові. І зараз ми якраз будуємо 6-ту сімейну кімнату в Рівненській обласній дитячій лікарні. Для того, щоб утримувати такі приміщення, і організували доброчинну акцію «День піжам». Піжаму вибрали не випадково. Це символ затишку і комфорту, це символ такої домашньої атмосфери, якраз те, чого потребують хворі і дітки в лікарнях. Приєднатися до акції може кожен охочий. Потрібно зробити фото або відео в своїй улюбленій піжамі, опублікувати його в соціальних мережах із хештегом «День піжам» і зробити благодійний внесок. Уже чимало відомих осіб взяли участь в флешмобі. Серед них – Злата Огнєвич. Цей день піжам, коли можна дістати свою улюблену затишну піжамку, вдягнути її, закликати людей приєднатися до цієї ініціативи. І хоча лікарня – це не про затишок, але в лікарні можна створити місце, можна створити локацію, де буде об'єднуватися, зустрічатися родина. Долучитися до флешмобу вирішили й ми. Завантажую світлину в мережу, додаю хештег. Готово. За 3 роки, відколи в Україні започаткували сімейні кімнати, їх відвідали понад 10 тисяч людей. Організатори акції сподіваються, що завдяки нашій підтримці таких затишних приміщень для батьків в лікарнях побільшає. Тетяна Радченко, Андрій Костюк, Василь Дендін. Новини телеканалу Інтер. В Індонезії рятують комодських варанів. У місті Сурабая облаштували зоопарк для розмноження плазунів. Комодських варанів, або як їх іще називають драконів, можна зустріти лише на кількох індонезійських островах. І цей вид під загрозою зникнення. Тож у звіринці сподіваються, що зможуть привернути увагу уряду до порятунку найбільшого представника ящірок. У непальській столиці Катманду нагороди отримали поліцейські собаки. Медалі і смаколики чотирилапим дали за вірну службу. Як усе було, розкаже Владислав Політ. Цього песика та ще з півсотні інших собак нагородили золотими медалями. У непальській столиці Катманду поліцейські влаштували церемонію для своїх чотирилапих помічників. А відбулося все це в межах національного святкування Тіхар. Справжніми медалями та яскравими квітковими гірляндами нагороджували собак. Усі вони працюють разом з правоохоронцями, допомагають розслідувати справи та встановлювати винних. Самі ж поліцейські наголошують, їхні чотирилапі друзі заслуговують цих нагород, як ніхто інший. Собак завжди кличуть, коли трапляється якийсь кричущий інцидент. І цікаво, що місцеві жителі дуже довіряють нашим помічникам, бо знають, що чотирилапі справді можуть допомогти розкрити заплутані злочини, знайти вбивць і з'ясувати важливі кримінальні обставини. Індуїсти вважають собак посланцями бога смерті, тому під час тіхару намагаються їм усіляко догодити. Зокрема, частують їх різноманітними смаколиками. Непальці впевнені, так їм вдасться задобрити й самого бога. Собаки унікальні. Вони можуть уберегти нас від депресії та дарують відчуття, що ми не самі. Стосунки з ними не можна порівняти з жодними іншими. Згодом після церемонії нагородження відбулися й показові дресирувальні виступи. Песики ходили шеренгою та перестрибували через перешкоди. Так, за словами самих поліцейських, вони вкотре хотіли продемонструвати всім непальцям, наскільки собаки розумні, і життя без них було б зовсім іншим. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.